Вітання усім! Для підтримки гарного самопочуття та хоча б мінімальної активності ми попрохали спортсменку з боксу та ММА Світлану Гоцик поділитися кількома простими фізичними вправами, які можна виконувати як в приміщенні, так і на вулиці. Однак спочатку варто розім'ятися. Для цього згодяться, наприклад, біг на місці, махи ногами або стрибки через скакалку, якщо така є. Все упражнения направлены на группу мышц ног и ягодиц. Каждое упражнение нужно выполнить 10-15 раз. Сам комплекс нужно выполнить 4 подхода. Занимайтесь, а главное, берегите себя. Усі ці вправи не можна виконувати хіба що вагітним. Людям з проблемами зі здоров'ям Світлана радить обмежитись одним підходом. Діти, що не мають фізичної підготовки, кожне завдання можуть робити 5-8 разів. Більш спортивні – по 10 разів двома підходами. Люди, які знайомі зі спортом, у якості допоміжних засобів можуть використовувати спеціальні резинки, гантелі або навіть пляшки з водою. Світлана радить виконувати такий комплекс через день. Коли від цих вправ ми відпочиваємо, варто робити хоча б легку ранкову зарядку. Як в школі. Можна навіть пританцьовувати. Марія Курач, новини 11 каналу.